Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Він полетів. Літак для евакуації українців та громадян інших країн вилетів до Китаю. На борту літака перебуватимуть 49 українців, 25 іноземців та 16 членів екіпажу. Він повернеться вранці 20 лютого. Точне місце, де люди перебуватимуть на карантині, остаточно визначать після приземлення літака у Львові. Зараз фахівці опрацьовують 4 варіанти об'єктів у різних регіонах України. На літак допустять тільки здорових людей. Їх перевірять перед посадкою китайські та українські медики. Фахівці будуть і на борту. Кожен пасажир перед евакуацією також підпише добровільну згоду на ізоляцію та спостереження за станом здоров'я, діагностику і лікування. Паніка – це наш найбільший ворог. Тоді, коли ми говоримо, що ми повертаємо в Україну здорових громадян, ми повинні лише з радістю їх сприймати, оскільки вони на сьогодні потребують почуття безпеки. Безпеку ми можемо забезпечити в Україні. І ми це зробимо. Ми зробимо це як під час перельоту, так само і під час перебування тут, в Україні. Це безпечні умови для наших громадян, котрих ми повертаємо в Україну. І це безпечні правила, які застосовуються за всіма стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я, і які застосовувалися в всіх країнах, котрі евакуйовували громадян з Китаю. Лобове зіткнення на Калиновій. В аварії постраждали двоє людей. Дев'ятка їхала по вулиці Калиновій в бік Слобожанського, а «Опель» рухався назустріч. Після ДТП водій другої машини вийшов і зник. На місце події прибули поліція, бригада швидкої та ДСНСники. Вони хотіли переконатися в тому, що автомобілі не загоряться. Допомога медиків знадобилася водію і пасажиру ВАЗа. Їх ушпиталили. У Кривому Розі поліція закрила 4 незаконні пункти прийому металобрухту. З території прийомок правоохоронці вилучили понад 4 тонни металу. Під час обшуку знайшли документацію, грошові кошти, ваги та брухт металів. Поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція статті – штраф, виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі на терміном до 1 року. П'ята річниця Дебальцівської трагедії. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв. Учасники пам'ятної церемонії поіменно згадали всіх. Це 269 військових. На акцію прийшли атошники, пересічні дніпряни та волонтери. Вони запалили лампадки як символ пам'яті та шани, щоб люди не забували. Важливо пам'ятати кожного, щоб хлопці не були загальною цифрою, щоб ми, як казав отче Дмитро, проговорили ім'я та по батькові і хоча б трохи задумалися, хто він був, той наш земляк, яким могло бути його життя. Це потрібна взагалі як людська повага, як пам'ять. Це прояви цього патріотизму, на якому тримається вся наша країна, і не прийти сюди, не згадати тих, хто загинув за нас, це, я вважаю, м'яко кажучи, непатріотично. Творча майстерня для особливих дітей. З проханням відкрити заклад для соціалізації до міської влади звернулися батьки малечі, яка має особливі потреби. Майстерню, де діти будуть опановувати корисні та практичні навички, планують відкрити на базі спеціальної школи «Гармонія». У Кам'янському особливого навчання та турботи потребують сьогодні майже 800 дітей. Їхні батьки мріють про заклад, де діти зможуть опанувати корисні у побуті навички та соціалізуватися. Ми звернулися до Андрія Леонідовича з просьбою, щоб для наших діток, взагалі для діток міста, отремонтировали приміщення, щоб дітки могли, скажімо так, навчатися нужному і, так сказати, ремеслу. Мальчики, щоб по мужській частині навчились, розетки, допустимо, прикрутити, дівчатки, гончарна мастерська. Тобто наші дітки, вони дуже нуждаються в цьому, щоб вони розвивалися. Ремонт приміщення, де планують розмістити майстерню для особливих дітей та організаційні моменти майбутнього навчального центру. Ці питання обговорили на робочій нараді посадовці і фахівці, які працюватимуть з особливими дітьми. Детальний план майстерні розроблять протягом місяця.
Від міського голови отримали завдання забезпечити позаурочну діяльність дітей-інвалідів. І з цією метою ми ведемо ставку гурткової роботи саме в цьому навчальному закладі. Під час діяльності гуртків різних напрямків діти зможуть реалізувати себе і, звичайно, релаксувати, проходити реабілітацію позаурочний час. Василь – дружина, викладач. 30 років працює з особливими дітьми. Своїх вихованців навчає токарної справи по дереву та практичних ремісничих навичок. А паралельно прищеплює любов до рідної землі. Вона – у чудових виробах, що створені дитячими руками. Маю бажання дітям надати свою майстерність, щоб вони вміли щось робити, були корисні для нашого суспільства. Ми адаптуємо їх до звичайного життя. Першу у Кам'янському майстерню для особливих дітей планують відкрити у новому навчальному році. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Колись на арені цього цирку виступали клоуни та акробати, але вже кілька десятків років будівля занепадає. Містяни журяться, кажуть, не хочуть, щоб її знесли. Про історію старого дніпровського цирку дізнавались наші журналісти. Старий цирк на Шмітта відкрили у 1960 році, саме на тому місці, де стояв стаціонарний цирковий шатер. Тодішні газети писали, циркову арену побудували буквально за 5 місяців. Довгий час на ній виступали гімнасти, жонглери та клоуни. Ходили ми в цирк, сюди. Дуже хороший був цирк. Ну, хороші спогади, тому що це наша молодість і дитинство. Помню конкретно Кіо, тоді виступав. Це був знаменитий наш ілюзіоніст. Через 10 років у цирку розмістився і звіринець. Цю будівлю використовували як звіринець. У нас завжди була проблема з зоопарком в нашому місті, зараз вона є. І цю будівлю навіть були такі літери на ній – звіринець. Значить, там показували вистави з тваринами, просто в клітках вони сиділи і були такі виставки різноманітні. Приїжджали звіринці з інших міст. Тут був літом, в теплий період був цирк, а в зимний період був звіринець. Привозили зверей, там слони, льви, обезьянки були. І, в принципі, дітвора любила ходити що зимою, що літом. Олександр пам'ятає, як 7-річним хлопчиком ходив на циркові вистави та з захопленням спостерігав за артистами-звірами. Це постройка, післявоєнна постройка архітектурна. Я в ньому був приблизно в 66-му році, мене батьки водили. Все, що я пам'ятаю, коли катались медведики, катались на мопедах. На Ява-05 ще були такі цікаві. От. Ну, цирк був цікавий, посещаємий всіми горожанами. Історики кажуть, взимку будівля не мала опалення і була замалою, щоб вмістити всіх циркових артистів. З цих причин і звели новий цирк. Будівлю старого перетворили на склади, а згодом зовсім покинули. Історики наголошують, будівля старого цирку не є архітектурною та історичною пам'яткою, тому реконструювати її ніхто не планує. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лато, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.